майже кожного тижня. Коли ні разу не було, поясніть, будь ласка, себе. Я розумію. Я називався у вас Тимнику. Мене запросили сьогодні на передачу. Я розумію, в списках ви є на передачу? Да. Так. Я запросили. І от КП, через КП на машину не можемо пропустити. Бо машина тільки, тільки через КП. Через... Це вже не встигло. Значить, запрошували мене, а також артиста. Тараса Компаніченка. Там є такий формат, що є політик і артист. Значить, Тарас Компаніченко. Плюс нам сказали 10 людей з партійною символікою для, там, для картин. Там масовка буде по 10 чоловік від кожного. Це, будь ласка, з'ясуйте. З'ясуйте. Тобто, що нам, група людей, яка мене завжди супроводжує, моїх консультантів. Ярославович, там сутички. Тобто я напевно вашу йдуть сюди, тому що я тут розповідаю. Журналісти, які ви ждуть? Тож скажіть, що журналісти не буде. Добре, добре, давай. Ну, якась дивна ситуація. Сьогодні останній день агітації. Ми отримали попереднє запрошення від телеканалу «Інтер» на програму. Запросили мене як голову об'єднання. А також запросили разом зі мною, як і очевидно, і з іншими лідерами партій, представників від мистецтва. Свобода взяла і передала запрошення Кобзареві Тарасові Компаніченкові, який є тут, якого також міліція не пускає. А також попросили, щоб для масовки 10 чоловік в партійній символіці були так само присутніми. На превеликий жаль, ми зараз не розуміємо, в чому ситуація, завжди ніяких проблем не було. Нам перегородили дорогу, не пропускають. Кажуть, що наразі з'ясовують обставини. Це якась провокація? Ну, я так розумію, залишилося ще три години до кінця виборчої кампанії. Згідно нашої, таких підозр, не виключено, що Симоненко зробив істерику тут на Інтері, коли довідався, що я буду присутній, а то саме Азаров. Так само буде тут присутній. Очевидно, що вони бояться присутності лідера «Свободи» в прямому ефірі, бояться тих запитань, які можуть їм задати. Та взагалі, як і всього народу бояться. І очевидно, через то «Інтер» фактично починає підтримувати оці провокації. Так що ми, якщо зараз ситуація не вирішиться, ми однозначно будемо звинувачувати цей телеканал «Інтер», що він повністю підігрує олігархічним кланам і підігрує теперішній владі в маніпуляції на виборах і фальсифікації виборів, то, до чого готується теперішня влада. Їм не досить того, що вони зараз стягують потихеньку підсилені загони міліції з різних областей України. Їм не досить того, що вони виготовили 20 додаткових водометів. Їм, я бачу, не досить того, що вони вже вчора вночі танки сюди до Києва звозили через пожежними машинами. Бачу, що готуються по-дорослому демократичні вибори в нас в Україні проводити. На сьогоднішній день, на дану хвилину, в програмі на «Свобода слова» на Інтері вас в списку особисто немає. А хто складав? Ви програму складали? Чи що? Ми займаємося допуском сюди на Інтері. Вам шнурочку. У вас в списку немає. А яким чином? Чому мені тоді не було? Це ви задавайте питання організаторам. Ну, давайте. Я задаю. Давайте сюди організаторів. Чому? Зараз вони підійдуть. Вони вам пояснять. Ті люди, які вас сюди запросили. Зараз ви на даний момент знаходитесь на охороняємій території. Вона називається кіностудія імені Довженка, адреса проспект Кривого 44. Тут є місцева охорона. І ви зі своїми людьми на даний момент порушуєте закон України. Це не є мої люди. Тобто ви проникли на об'єкт. Ну, я маю цих людей, які тут знаходяться. А у вас в оренді ця земля? Це не наша ділянка.
не перебувайте мене, я вас вислухав. Прізвище, піднімайте голову, будь ласка, зараз ми піднімаємо. Прізвище, ім'я, посад. На хвилинку. Ви не назвалися. Ви не назвалися. Нема сенсу далі говорити. Хай йде людина, звання, хто ви? З цієї території. Може ви двірник в УДО там? Будь ласка. Ваше посвідчення. Посаду. Ну що таке? Це хто? Це ми знаємо. Це ми знаємо, хто. Ви хто? Прізвище? Моє прізвище Різниченко Олександр Григорович. Я вас. Звання. Посада, посвідчення. Я вам не повинен. Чому це? Я ж тримаю документи свої перед вами. Показую свої. Ви платите податки, ми платимо вам за дорогу. Ми вас найняли на роботу. Зачекайте, я на вас розташовується стаття 5. Старший лейтенант. Просьба покинути дану територію. Давайте, будь ласка, за представника Інтер. Представника Інтер. Нам таке прохання, може тільки приділити власники цієї території. Власне приміщення, власне земельні ділянки. Зараз, хвилинку, давайте будемо поважати один одного. Зараз до вас підійде начальник. Ефір починається через 20 хвилин. Охорони даного об'єкта, він вам поясню. Ні, начальник охорони прислужби. Він не складає. Ви знаходитесь зараз на його територію. Представники Інтер. Послухайте, якщо би я знав, що ви мене сюди не пускаєте, я би мав інший зустріч. Зараз на Троєщині чекає 2000 людей, я не поїхав туди, а я приїхав сюди. Де? І ви зриваєте мені? Жіки, продюсеру програму. Олег Ярославович. Ви у нас? Ось, продюсер. Андрій Конєць, продюсер програми «Борщина політика». Продюсер. Добрий вечір. Олег Ярославович. Почекайте хвилиночку. Да, сьогоднішній ефір, в якому приймають участие многие известные люди, складывался по принципу наибольшее количество... Ну, что же говорю? Экзит-пол. Которые проводились до объявления тишины. Все экзит-полы показали, как экзит-полы не проводят. До объявления тишины. Экзит-полы не проводят. Андрей. Тут Беркут. Теперь я прихожу сюда. Извините, премьер-министр. Я прихожу сюда. Ну, у вас премьер-министр. Я же прекрасно розумію. От я и хотел премьер-министру питання задати. Розумієте? І я... Послухайте. Я завтрашній керівник фракції в парламенті. Розумієте то чи ні? І від вашого прем'єр-міністра може нічого не залишитися, коли наш... Так, звичайно. Так, після того, як ми проголосуємо за його відставку, то він не буде прем'єр-міністром України. І, можливо, то є причина. Може, то є причина, що ви зараз мене не хочете пускати, тому що я можу задати запитання прем'єр-міністру, якому залишилося ще 10 днів бути прем'єр-міністром. Чого ж ви відмовили? Ви не пояснили. Екзит-поли проводяться після виборів. Ви таку маячню говорите. Ні, екзит-пол. Так, я ошибся в словах. Це результати соціологічних дослідження. Ну так скажіть, що зараз... Тому що я нервничаю, мені ефір, я цілий день бігаю, тут собираюсь. Андрій, на вашому каналі, на минулій передачі, було показано результати соціологічного опитування. Чотири результати, всі чотири результати показали, що свобода прийшла. Всі показали, що ми пройшли. Один КМІС показав 7,8, показав демократичні 6,7. Це на програмі кисельові. На позапрошлому. Показали, що ми всі пройшли. Ще була неділя. І за ту неділю, почекай, пан Андрій, по-перше, не говоріть неправду, то по-перше, по-друге, за наступну неділю наш рейтинг зріс ще вдвічі, розумієте? То зараз говорять всі, і всі про то знають, розумієте? Не розказуйте, будь ласка, дурне. У нас дані другі. Онищенка точно ніхто не запрошує. В тюрму після виборів. Разом з Януковичем. Це не погроза. Упередження. А де ваше місце? Перевищення повноважень для Українського дому. Ви керували побиттям людей. Вони зараз, хто такий Онищенко? Ну ось стоїть. Людина, яка дає вказівку бити людей. Не пускає на Інтер. Ви що, телебаченням керуєте? Це не погроза. Може покаятись, умовно говорити. Де ви є? Це ж одно, Янукович не вічний, розумієте? Це не помаранчева революція, вам простили і пустив вас далі.